вкладають словники. Він в ув'язненні досліджує українську мову. Почитайте, прогугліть, все є в доступі, всі його книжки є в інтернеті. Багатотисячні словники, багато чого тримає в пам'яті. Так? Він коли знаходиться, читайте, чи наступне буде зараз, в Володимирському централі, там проводить дослідження про Хаткатинь. Пам'ятаєте Катинь? Не плутати з Хатиню. Це, до речі, спеціально зроблено. Багато було спалено сіл у Білорусі. Чому взяли Хатинь саме? Щоб коли поляки їхали, їх випадково везли в Хатинь і не везли в Катинь. Так? А хто вже опинився? А зовсім інші історії. Так? Пам'ятаєте, що сталося в Катині? Офіцерів, та, польських офіцерів. Ось, так, бачите, Володимирський зібрав свідчення в'язнів, учасників і свідків розстрілу польських офіцерів. Його, до речі, бачите, до скільки він тут? 95 років. І казав, ви знаєте, що він казав? Що він так часто, він голодування оголошував, що він так часто майже в нуль входив, що організм починав жити заново. Та оці його голодування, оці нелюдські умови, він майже переступав поріг смерті і починався новий відлік. 95 років, уявляєте? Так. І помер він всього-навсього у 2016 році. І тому у нас є закон про 10 років, що людина поки з моменту смерті не пройде 10 років, не можна пам'ятник. Ми не можемо поставити пам'ятну дошку на пошану Караванському, тому що 10 років ще не сплило з моменту його смерті. Якась несенітниця, правда? І це тільки в Одесі. А чого це має робити Вахтанг Кіпіані з Харкова, скажіть мені, будь ласка, якщо у нас... Ну, він в Харкові і в Києві. Зараз в Києві? Хіба не в Харкові? Так. Будуть вони повторювати цю виставу, яка відбулася? Тобто, я думаю, що будуть. Там це так, там вони хочуть, як такий пам'ятник. Вистава дуже чудова. Там є питання вистава. Є питання до вистави. Вистава присвячена громадському істусу і всім. Вистава театру імені Василька, яка, ой, скажу, я про підійдіть або скажу. Ні, двічі вже як мінімум і буде ще, але там трішечки вона все ж таки аматорська, тому що вони на секундочку взяли Валентина Мороза нашого одеського. А є український Валентин Мороз, дисидент, який теж багато сидів, який писав, який... А наш одеський конформіст, у нього все гаразд було, він нормально прожив все своє життя, він абсолютно в ту, в ту когорту не вкладається, вони переплутали. Ну так, вони однофамільці, але там є ще над чим працювати нас. Але те, що ця вистава в принципі є... Та що та вистава, там вони про нашого одеського розповіли, а не розповіли про того, кого варто. Ну, молоді люди зібралися і захотіли щось зробити цікаве. Скажу назву, щось про, ну, я помстуся цьому світу любов'ю? Так. Я так до вас готувалася, так хочу все розповісти, що так. Дивимося далі. 91 рік, 2016 рік. І я вас питаю, а як ви думаєте, чому він не повернувся в Україну? Вже ж так багато незалежності. А я так рада, що він не повернувся. А що б його тут чекало? Якщо навіть по смерті ми не спромоглися йому поставити ніякої таблички. Він не хотів повертатися. Він дуже активно був, він наші чорноморські новини підтримував, він зібрав в Америці гроші на комп'ютери для цих чорноморських новин нашої газети, він підтримував всіх, він дуже до кінця електронною поштою дуже активно листувався. Ви знаєте Олександра Музичка, нашого професора історії, це у них дуже потужне співіснування було разом. Тобто він буквально світлий розум зберіг до останніх днів своїх. Ось. Але
я ще раз кажу, що я рада, що він не повернувся. Він довше прожив. Довше прожив, і де б він жив? Про... Мабуть, він всім писав, тому що він і на захист мови писав, і коли у нас другий закон про мову, він дуже активно виступав. Так. Ось, що тут? Ніна Строката. Це його дружина. І це така гірка, да, гірка доля, мабуть, дисидентів. Вони обидва, бачите, одесити. Але, звісно, що дітей у них не було. Ну, якщо 30 років таборів, які діти? Свідомий вибір, звісно, вона його підтримувала в усьому. І дивіться, нема дітей, нема кому боротися і нема кому зберігати пам'ять. Все. Ви бачите, да? До речі, вона продала квартиру в Одесі, коли її потім випустили, вона чекала на нього ще. І потім, кому там вона, Шухевича, да, дітям віддала. Тобто у них тут навіть майна ніякого не залишилось. Тому і повертатися особливо їм тут не було куди. І уявити собі, що держава Україна дала би їм квартиру, да, і пенсію, і щось ще. Якось, так, бачу ваші скептичні посмішки. Ніна Строката – це ще одна. Навіть якщо б його не було в її долі, ця жінка, вона, наприклад, знайома з Аллою Горською. Вона їздила на захист того Валентина Мороза, який дисидент. Ось, дуже потужна. І знову ж таки, справжня дисидентка, так? І дивіться, що вона сказала. Оскільки ви за 18 років не можете виправити мого чоловіка, то прошу його розстріляти, а не знущатися з нього. До якого ступеню відчаю була доведена ця жінка, да? Ви розумієте, що вона попросила? Вбити його вже, не мучте не його, не мене. Да? І, власне, ця її фраза десь зрушила ці всі процеси. І включилося суспільство світове, і його буквально, та, йому дозволили ще за Радянського Союзу виїхати в Сполучені Штати Америки. Це її сила волі, так. Навіть після того, що вона сама ув'язана була. І ви прочитали, так, що вона останнє ув'язнення вже завершила в лазареті, маючи ракову пухлину. Не просто так, та, це все для неї пройшло. От такі вони прекрасні. Коли Галина Могильницька до них їздила в гості, вони подруги, до речі, з Галиною Могильницькою, Галина Могильницька їздила і до неї всюди, і листувалася до останку, то каже, що в Америці там, каже, може Святослав на мене сердити якийсь, він встає зранку, починає працювати, може якось я порушую вас, каже, ні, це його такий стандартний спосіб життя, він встає зранку, починає працювати, укладає словник, і, як ви розумієте, це на той момент вже зовсім не юна людина, так? От такий суперорганізований і дуже багато зробив. Ну, от, не зможу, часу вже не так мало. Це все. Вся пам'ять про Караванського, оця невеличка марка. Більше нічого. Ну, на даний момент. Я думаю, що, можливо, і ми з вами, принаймні, ви про нього вже знаєте, а це вже багато, так? Ви знаєте, що і помах вій, так? Коливає всесвіт, має колись, так? Рухатися. Щось і колись. Ну, і тираж 100 тисяч примірників. Все. Ой, це його. Париж на з'їзд митців французьких прибула Курцева Катруся, міністр культури СССР. І от спеціальний офіцер веде по вулицям її, які то буржуї. Усе бачить, цікаво знати. Аж раптом вивіска строката. Сальйон шедеврів Пікасо. Землі совєтський посол прям це повсказу йде до залі. Три слова кинувши недбалі, міністр культури СССР. Хвилинку, каже білітер, нехайно підніму я трубку і Пікасо покличу хутко. А хто такий ваш Пікасо? Здивовано пита посол. О, схаменувся білітер. Заходьте, пані до фоє, бо ви такі, я бачу, є міністр культури СССР. І ось такого типу у нього багато. Як вони ще примудрялися почуття гумору зберігати, та теж окрема історія.
про любов вже прибрала, тому що я ж розумію, що можемо не встигнути. Олекса Різниченко, Різників, живий, здоровий, суперактивний. Можете теж домовитись, можливо, десь про зустріч ним, або вже подивитися велика кількість інтерв'ю. Він не народжений в Одесі. Якщо Святослава Караванського, та він народжений в Одесі і, власне, майже ніколи в Одесі не жив за своє життя, то Різників ні, в Одесу потрапляє і в театрі працює і так далі. Дивіться, як тільки він засвоює, до речі, він говорить про те, що українцем він себе зрозумів під час процесу першого над ним. А як так сталося, вони, будучи так, так, зрозумів, що чого я російською мовою розмовляю, хто я такий, так. Чого я пишу? Причому, до речі, вони з Зінграновським земляки, та, і доваришували. Бачите, як цікаво все сходиться. Ось. І за ці листівки отримує 1.5 роки в'язниці. І потрапляє в табори, де воїни УПА. І тут остаточно українізується. Та? Він каже, що туди він їде з одним збитим чемоданом, а назад він везе 3-4 валізи книг повні. Чомусь вони там були не заборонені. Їх там було дуже багато. І він там став щирим і справжнім українцем, причому так, та, національно підкованим, не на порожньому місці. Ось. І потім вступає, бачите, знову про те, що я говорив, до Одеського національного університету, де він знайомиться з Святославом Караванським. І тут вони створюють, пам'ятаєте, якщо ви знаєте історію 60-го, львівський вертеп, коли вони на Різдво вдягли національні костюми і пішли та, щедрувати, то вони ходили так само тут по Одесі. І, до речі, вони теж ходили і покладали квіти до пам'ятника Шевченка. І теж така якась, не знаю, як це назвати, радянської влади, так? А логічність чи що, як мінімум, парк Шевченка, проспект Шевченка, пам'ятник Шевченка. А принести квіти на день народження Шевченка категорично було не можна. Одразу на олівець, як національно оформлена людина, і вже під питанням твоє навчання, вже під питанням твоя робота. Уявіть собі. І вони це робили. Святослав Караванський цим займався, об'єднував навколо молодь. І в український драматичний вони ходили там, де зараз іде ця вистава. Ось. І, власне, так, друге його ув'язання, їх заарештували разом з Ніною Строкатою. І, до речі, згадує Могильницька Галина. Я зараз, а, ну от. Там. Злетимо. Навколо неполум'я тіні, не іскри палючі, а тлін. І це коли йде воскресіння, де животворення з руїн, похлялі, байдужі, мізерні, як ноєвики, слимаки, а спереду штерни та стерни, і вістря сокир та сокир. А там, десь на сході Донбасу, попеклі в лєні, вогні, новітня гуртується раса крицево-шляхетних синів. Там, ну, теж, як ви бачите, актуально. От Козирлюга. Я влітку мала щастя брати у нього інтерв'ю. 5 годин. Ми вийшли, а він ще каже, каву попить. І ще розповідає, я вже сили не маю абсолютно. Повний, по пам'яті декламую свої вірші. Настільки людина енергійна, от козак. Це з двома ові. А це його перша дружина. Галина Могильницька. Красуня? Так. Не коса, там, от вона руками, бачите, вона тримає косу. Вона ось аж така. Ось. Нещодавно, на жаль, 2 роки, як немає з нами Галини Могильницької. Одеситка. Та, до речі, я про та Різникова. Як тільки він себе заявляє українцем, все, з Одеси все. Балта, ким завгодно. Це моє просто рідне місто, тому пам'ятаю, що там його точно засилало. Вони там з Галиною Могильницькою, вона працює в училищі. Тобто, як тільки себе тут, в Одесі, людина заявляє як українка, все, з Одеси забирали.
як власне родину Галини Могильницької і її саму. І коли в Одесі кажуть, що так, ну тут же ж ісконно руський та город, мені фізично від цього боляче. Тому що він не просто так таким став. До цього докладалася колосальна кількість зусиль, щоб він такий став. І коли от батько моєї нашої аспірантки кафедральника, да ну ж слухайте, да ніколи ж нікого не ущемляли в Одесі. Звісно, коли ти розмовляєш російською мовою, тебе ніхто і нікого, так? І людина навіть не співвідносить, навіть один плюс один не співвідносить. Але історія Галини Могильницької прекрасна, родина вчительська, знаю теж про них уже, на щастя, багато, тому що мало честь декілька зустрічей проводити на її шанування пам'яті. Ось. І працюю в Балицькому підучилищі, хор. І знаєте, за що її звільнили з Балицького підучилища? За те, що вона Симоненко і Ліну Костенко читала студент. Не можна. В Балицькому підучилищі, це навіть уже не Одеса. І коли вона вже, у них стосунки роз'єдналися, але Лев Сорізникова, та, це починаються обшуки, і вона згадує про те, як прийшли до неї з обшуками, як вона переховує, там і дітей висаджувала на ці документи, щоб та, ніхто не забрав і так далі. Це жінка великої сміливості насправді. І, до речі, коли пам'ятаєте історію з Тусом, і, звісно, потім викликали в деканат, кого ти нам тут привела, і вона та, каже, слухайте, складіть мені списки. Кого приводити не можна? Я ж не знала. Ну ж звідки я можу знати, що він уже під наглядом КГБ? На ньому ж не написано, так? Ну, звісно, що таке нахабство не всім далеко вибачалося. І, мабуть, ще її отака яскрава краса, її харизма в тому, що її не було заарештовано. Але вона півжиття прожила в красних окнах. Без права звідти виїхати. Без права влаштуватися на нормальну роботу, без права друкуватися, без права розвивати свою творчість. Вона з вчительської родини, і коли вже, да, 90-ті роки почались, і її почали друкувати, їй так було важливо, що все ж таки вона не порожнє місце, і що, уявляєте, жити постійно, да, проти системи. Дуже гарний в неї вірш з цього приводу є про поламані крила і про те, що внутрішня зона. Так, не сиділо, але наче все життя на зоні. В Одесу повернулося вже тільки в 90-ті роки. Ну от, бачите, перший обшук, вкрали найважливіші папери. Вона була під час того, коли до Караванських прийшли з обшуком і винесла папери, так? Наскільки треба було бути тоді сміливою. Ну, це Левко Лук'яненко, звісно, і це дружина Василя Стуса, тому що вони відчайдушно з останніх своїх засобів намагалися ще й допомагати фінансово тим, хто сидів за стінках, підтримувати морально, писати листи. І це все, звісно, не додавало в авторитету її в очах влади. А ви уявіть собі, вже з якогось моменту вона залишається одна з двома дітьми. Та, Ярослав Різників в ув'язненні, а вона одна з двома дітьми, не маючи особливо можливості заробити на них. І тим не менш, так, вірити в себе і не зраджувати себе. І це те, що взагалі мене шокує від неї. Вона глибоко віруюча людина. До речі, її звільнили з комсомолу за це, що вона ходить співати в церкву. Уявіть, та, вже такий опір системі, коли там 60-70 роки ходити співати в церкву. Це ж молода людина до того ж, глибоко віруюча людина. І вона однією з перших в Україні говорить про автокефалію українську. Вона однією з перших пише цілий ряд публіцистичних праць, де доводить по фактам, що Україна має свою автокефалію, що її в нас вкрали історично, що нема жодних документів, які би говорили про вищість Московського патріархату. Уявіть собі, уявляєте, проти чого вона замахнулася?
будучи глибоко віруючою людиною. Не те, що та, мені та віра, тому я пишу, бо нічого не боюсь. Ні. До речі, коли вона померла, її відспівало, здається, 12 священників українського патріархату. Це настільки, да, пошана до неї була, як до її оцього духовного подвигу. Абсолютно ще її скромності великої. Всі, хто її згадує, говорять, що, ну, от вона така красива, яскрава, дуже тиха. І пише такі речі, да, які голосні, безкомпромісні. Теж почитайте, будь ласка. До речі, вона їх і в Америку понесла, повезла, і там розповсюджувала. І те, що все ж таки Україна отримала свою, та, незалежність церковну, духовну, не без того, не без діяльності цієї жінки. Я думаю, що нам є що, та, пишатися. На щастя, у неї є Ярослава Різникова, донька. Ви розумієте, що це, та, донька Олекси Різникова, її. І в Красних Окнах є вже вулиця Галини Могильницької. Тобто, бачите, все ж таки, коли діти є, якась шанс на збереження пам'яті все ж таки більше. Йде мова про назву бібліотеки чи школи імені Галини Могильницької. Думаю, що з часом це обов'язково щось із цього станеться і в Одесі. А ось. Так. Це теж, та, корінна одеситка, будь ласка. Геть з Одеси. Все, українка. Немає тобі тут що робити. Одесита лауреата Шевченківської премії. Бачите, це Борис Нечерда. Тут його нема фотографії. Далі буде Василь Пащенко, професор Одеського національного університету. Мій науковий чи керівник, мала честь в нього вчитися. І Володимир Рудківський. Ще одна історія. Володимир Рудківський, ну, добре, Борис Нечерда, не одесит. Приїхав в Одесу і дуже вам рекомендую роман «Кватро». Єдине, що не можу вас порадувати тим, що він є в друкові. Вам доведеться його шукати розсипаними по журналам. Немає окремо видруковане. І це той момент, коли наявність дітей, в нього було два шлюби, права авторські від першого шлюбу донька спадкувала. І, власне, та, немаємо нічого продовження, нічого цього хорошого, на жаль, не вийшло. Недаремно він, повірте, отримав Шевченківську премію, найвища нагорода нашої країни. А в «Кватро» там йдеться про Одесу. Причому вона така фантасмагорична, цей роман, коли, наприклад, з вулиці Черняховського від пам'ятника льотчикам до 10 квітня вони там ледь не три доби йшли. Почитайте, знайдіть, не полінуйтеся, і дуже мені так мріється, щоб його колись там було видруковано. Тому що тоді, в 90-х, я його читала, коли була студенткою, він мене абсолютно вразив. Повірте, це в той час точно було непросто.